Бджільництво в Україні є важливою галуззю господарства, особливо в Одеському регіоні, який відомий як один з провідних експортерів меду. Протягом минулого року з Одеської області було експортовано майже 3 тисячі тонн меду, а в поточному році ця цифра вже сягає майже 900 тонн. Щоб підтримати подальший розвиток бджільництва і не допустити ризику отруєння бджіл від засобів захисту рослин, необхідно мінімізувати ці ризики або зовсім їх усунути, вважають фахівці. На жаль, в Одеській області все ж таки спостерігаються випадки отруєння, проте вони поодинокі. Якщо взяти 2022 рік, то на території області було зареєстровано 10 постраждалих пасік з чисельністю понад 1 тисяча бджолосімей. Це було у трьох районах області, я вибачаюся. То в 2023 році було зафіксовано лише 2 постраждалі пасіки з 197 бджолосімей по 2 районах. Спеціалісти визначили основні причини отруєння бджіл на території Одеської області. Перш за все, це порушення фермерами правил застосування засобів захисту рослин, коли хімічні речовини розпилюються над полями та садами. Неповідомлення або несвоєчасне повідомлення, або надання недостовірної інформації, недостатнє забезпечення пасік відповідним обладнанням для ізоляції виліту бджіл з вулика або несвоєчасне вивезення бджільних сімей у безпечне місце. І також основним, яким теж може бути основною причиною, це неповідомленням власниками пасік органу місцевого самоврядування про місце перебування пасіки. В разі отруєння бджіл пасічник повинен дотримуватися певного алгоритму дій, говорить чиновник. Перше, це власник, який, виявивши у себе на пасіки отруєння, невідкладно сповіщає місцеву комісію про те, що він виявив загибель. Постійно діюча комісія, яка утворюється при органах місцевого самоврядування, повинна невідкладно зібратися і не пізніше, скажімо так, чим через 24 години провести всіх відповідних заходів. Спеціальна комісія встановлює достовірність факту отруєння бджіл, дізнається про обставини отруєння, надає рекомендації щодо визначення шкоди. Під час роботи комісії відбираються проби для подальшого відправлення до лабораторії. А саме, це відбирається патматеріал самі бджоли, рослини і ґрунт. Ці проби опломбовуються, запаковуються і передаються пасічнику для подальшої передачі ним у відповідну лабораторію для проведення відповідних досліджень. Важливо пам'ятати, що саме злагоджена робота органів місцевого самоврядування, пасічників, аграріїв та фермерів може не допустити такого небезпечного явища, як отруєння бджіл.